Перерити в'їзд, претензії щодо обслуговування житла та відсутність уваги з боку місцевої влади. На такі негаразди скаржаться жителі вулиці Вокзальної. З цими проблемами вони звернулися до нашого телеканалу. Що турбує людей та що на це кажуть відповідальні особи? Дізнаєтесь з наступного сюжету. До нашого телеканалу звернулись жителі двоповерхових будинків на вулиці Вокзальній. Скаржаться на негаразди. Їх одразу декілька, починаючи від самого в'їзду у двір. В кінці минулого року його розрили працівники Слов'янської тепломережі, ремонтували теплотрасу, а потім зарили, залишивши місячний ландшафт. Приїжджають комунальні служби, розгажують двори, примір, вот он, это перекопали, перерили, камінюк понабрасували, люк роздавили і уїхали. Минулого року у людей погоріла побутова техніка через те, що гілки дерев, що ростуть у дворі, замкнули електричні дроти. До того моменту обрізати їх ніхто не поспішав, та й зараз загрозлива ситуація залишається. Нам треба кожен рік проводити вибори мера, щоб щось, хоч щось, зробили во дворі. Є в людей претензії і до керуючої компанії, яка обслуговує їхнє житло. Кажуть, платять, але за що – не розуміють. Двор ми обираємо самі, сніг чистимо, обираємо, у нас двор чистий, палісаднички, цвіточки. Насчет цього у нас во дворі порядок. От. А то, що обязан робити ЖЕК – нуль. Почали осипатися, облуплюватися стіни. Під'їзди. Да. От. На второму етажі я там, так сказати, подлатав. За коментарями ми звернулися до профільних служб. Відразу після цього їх очільники особисто зустрілися з жителями. Керівник тепломережі пообіцяв все полагодити. Ми 12-го числа, тобто завтра, немножко облагородимо цей даний участок, тобто вивеземо блоки, вивеземо там якийсь мусор, відсипемо це шлаком, відгрейдеруємо. Але по окончанню отопительного сезону нам буде необхідно все-таки трутасу вскрити і замінити, дабы не було таких в дальнейшем поривів. У свою чергу керівник керуючої компанії «Синергія» каже, претензії мають місце. Але спочатку треба розібратись, які послуги передбачені в договорах з тим чи іншим будинком. Наприклад, жителі Вокзальної, 25, відмовилися майже від цього. Жильці обратилися на предприятие с предложением об отказе части услуг, и у них получился тариф 1 гривна 24 копейки за квадратный метр жилплощади на обслуживание дома. Что входит в этот тариф? Это только освещение мест общего пользования в подъезде и обслуживание дым-вент-каналов. В соседнем будинку на Полярной 88 ситуация выглядит наступным чином. По данному дому тариф 4,49. Значит, 630 квадратных метров, начислено за 2020 год 33 992 гривны, но при этом оплатили жильцы, значит, 72% всего, то есть у них 10 тысяч еще задолженности. И, естественно, саккумулировать средства на проведение каких-то ремонтов по данному дому, ну, достаточно проблематично. За словами Андрія Журавльова, для належного обслуговування житлового фонду необхідні кошти не лише керуючих компаній, але й фінансування з місцевого бюджету. От ми говоримо, наприклад, об ужасному під'їзді. Да? Раз в 7 років ми обязані провести ремонт подъезда. Это раз в 7 лет. Мы смотрим по домам, где скопилась достаточная сумма, мы там проводим. И, естественно, исходя из нашей технической возможности по наличию персонала для выполнения этих работ. Буквально в 2020 году сделано было ремонтов подъездов, 25 подъездов. Но это в основном 9-14-этажные дома. Отже, як бачимо, звернення жителів до засобів масової інформації може стати дуже дієвим. Та питань до представників комунальної галузі, тим більше в умовах реформ, завжди є і буде багато. У зв'язку з цим ми запросили керівника підприємства «Синергія» до нашої програми «Гість у студії», яку ми плануємо підготувати вже найближчим часом.